Всім привіт! Приїхав на коп. Копаю на такому полі, яке обробляється дуже часто. Домовився з власником походити, пошукати щось. Ну і серед всякої фольги випала перша находочка. Таких от 20 гелерів. Нічого цінного, але приємна находка. Я ж таких не бачив, ще таких немає. Навіть не знаю, який там рік. Не видно. Дев'ятсот дев'яносто третій, вроді. Якщо не помиляюся. Так, 93-й рік. Ну, така приємна находочка. 20-й рік. Все попереду, поле велике. Ходити є де. 6 гектарів. Але всюди ходити не можна. Тільки там, де нічого не посаджено. Добре, йдемо далі. Друзі, випав сигнал з такої ямки. Пречудесна монетка. Точно що це, непонятно, не ясно, що це якийсь один чи то. Але не може бути гелер. Гелер це маленька. Республіка Чехословенська. 1958 рік. Дуже хороший сохран. Ідеальна монета для колекції. Бомба. Все супер. Поле хороше, не бите. Шмурдів, мурдів всяких багато, але хороші сигнальчики є. І находочки. Гурт ребристий. Все. Ну ідеально, ну супер. Йдемо далі. От дивіться, друзі, як глибоко. Випав сигнальчик. І це щось таке. Кругле. Не зрозуміло, що. Не видно чи якась. Ех, це невідомо. Це якась шайба або що. Але чи ж дирка. Дивний, непонятний шмурдяк. Скоріше за все, якась шайба. Знову сигнальчик. І монетка. Малесенька. Десять гелерів. 1996 року. Пала. Просто шостий рік. Сохран хороший. Клас. Супер. Поле. От скільки прийшов, друзі. Отакий кусок неораного поля. Може метрів 50. Може 60. А до кінця мені ще дуже далеко. Так, йдемо далі. Ось яй, ах, повезло знову. Монетка. Ах, царапну її трошки. Блін. Лежала зовсім зверху. Особо навіть копати не прийшлось. А що ж це вона така? Не видно, що це поки що. Вбита. Плугом пошарпало її дуже сильно. Та
просто убита. Є воно алюмінієва. Можливо, що це якісь гелери, але поки що не видно. Явно чехословенська. Ледь-ледь видно. Блін, ну капець, її пошарпало. Десятка. Ай, какалік, напевно, буде. Ладно. Ось такий кусок. Ще до половини не дійшов. Ще все попереду. Йдемо далі. Друзі, за скільки часу сигнальчик і випив якийсь полтинник. Вроді би медь, але вбитий. Дуже сильно вбитий, нічого практично не видно. Ну, коли вже почищу, то буду знати, покажу. Йдемо далі. Друзі, випав сигнальчик. Другу на кінці поля вже добрався до кінця. Це 10 чогось там якихось крайцерів або що. Ох, сокран хороший. Я вже таку знаходив, але це був тут взагалі капець вбита. Тисячу. Блін, не видно. Який ж там рік. Зараз відітру, подивимося, який там рік. Цікаво. Не бачу холеру. Наче крейцари, але. Або гелери старі. Та, скоріш це за все 10 гелерів 900-го якогось там року. Скоріш за все. Ну нічого, дома почистимо. Подивимося, що це. Йдемо далі. До кінця вже кусочок. Лишився метрів 20. Буду переходити на друге поле. Як щось знайду, покажу. Ось, друзі, перебрався на друге поле. Такого невелике. І находочка перша. Такий от номерочок. Наверно, старе чіпірвання собак було. Такі номерки. От потеряв. Йдемо далі. Дивимося, може щось буде цікаве. Ось, друзі, перейшов я на третє поле. Попала находочка, бо там нічого, там глухо. Нема смислу ходити, тратити свій час. Але от, попала мені тут десяточка. Чірік.
значить це 10 геларів чи... Не можу так точно сказати, чого іменно. ...968 рік. Чехословацька соціалістична республіка. Гелери, напевно. Думаю, да. Їдемо далі. Таке от поле. Величеньке. Але маю тільки тут... ...невеличку територію, бо там все засажено. Їдемо. Минута пройшла. Хороший сигнал і находочка. Словацька земледільна нічка. Як там пише? Словацька земледільська вистава в Празі. 48-й рік. Такий значочок хорошенький, але обломаний, на жаль. А все рівно хороший сохранчик, гарна находка, їдемо далі. Всім привіт, друзі, привіт, Роман. Як бачите, почистив монетки з минулого копу. Зараз 2 тижні пройшло з того моменту. Виходу у мене більше не було, так як часу взагалі не хватає ні на що, навіть на себе. Роботи багато, дуже напружені 2 тижні. Але почисти монети з минулого копу, ось що, який результат. Попала мені одна крона, досить в хорошому стані. Крона року 1958-го, так по ціні буде гривень 60-50. Ну, досить непоганий стан. 10 гелерів року 68-го, гривень 10, більше, в такому стані може і менше. Ну це 20 гелерів буде, там може гривень 5, 93-й рік, як виглядають. Десятка так само буде по ціні 5-10, не більше, може і менше. Року воно 96-го. Таке, колекція піде. Приємні ще попали такі 10 гелерів старші, 1926 року. По ціні будуть так, писали в каталозі, гривень 60. Ну, в такому може 40, в такому стані. Приємна находка. Випала значочок такий от. Словенська землеробська виставка в Празі 1948 року. На жаль, без запинки. Досить гарна находка. 50 гелерів шайба. Практично нічого не видно. 50 так само. Трупак. У нас такий випав значок. Значок як чіп від собаки. Згубила, напевно, як бігала по полю. Таке, 512 номер. Із позаминулого копу, друзі, в мене стояла дуже довго, може місяць-півтора, скільки пройшло. В мильному розтворі постояло 15 крайцарів. Знайшов його під великим буком. Дістала вона от таку от патину. Дуже подобається. Хотілося б, щоб був ліпший стан, але вже буде в колекції. У мене така монета, монета велика. 1807 рік, як видно. Маємо те, що маємо. Радує. До зустрічі, друзі, до наступного копу.